тарифи на залізничні вантажоперевезення зростуть вже влітку. Орієнтовно підвищення коливатиметься в межах 25%. Наразі в Мінінфраструктури спільно з бізнесом працює робоча група для визначення компромісної ставки підвищення. За рахунок збільшення тарифів планують оновити рухомий склад та розбудувати інфраструктуру. Дуже важливо мати суспільне обговорення, обговорення з професійними учасниками ринку, особливо в частині вантажних перевезень. А друге питання – це питання з поточною ситуацією на «Укрзалізниці», саме з блоку вантажних перевезень. Це як і забезпечення рухомим складом, так і тарифне регулювання, так і питання щодо нових маршрутів та розширення інфраструктури по найкритичнішим напрямкам. Також протягом 5 наступних років в Україні може нарешті з'явитися ринок залізничних перевезень. Відповідний законопроект знаходиться на розгляді у Верховній Раді. Документ доопрацьовують з середини 2015 року за участі іноземних експертів. Проблема в галузі українських залізничних перевезень полягає насамперед у тому, що тарифи встановлює держава. Немає конкуренції, через це немає розвитку якісних послуг. Тарифи має встановлювати ринок. Зміни у фінансовій структурі залізничних послуг торкнуться і пасажирських перевезень. Наразі вони субсидіюються за рахунок вантажних, але в перспективі мають стати автономними. Разом із зростанням цін на квитки чиновники обіцяють модернізувати вагони. Цього року на це виділять близько 20 мільярдів гривень.